Маскувальна екіпіровка для наших захисників. Волонтерський штаб у Дніпрі з перших днів війни плете кікімори та сітки на передову. Все, аби наші хлопці могли непомітно вражати ворога. Як плетуть маскування дніпровські бджілки, дивіться далі. Щодня з ранку до вечора дніпровські бджілки, не покладаючи рук, виготовляють кікімор для наших захисників. Робота, кажуть, копітка та багатоетапна. Спочатку треба підготувати матеріал, для цього розпускають десятки мішків. Розкраювали приблизно такого розміру, десь 25-30, і тут 20, ось так. Розкраювали, і все, а потім вже беремо і по кожній ниточці складируємо. Пані Катерина – найстарша з волонтерок у центрі. Їй 80. Вже за 2 місяці старанно працює в тилу на перемогу України. Адже це вже друга війна в її житті. Мені во время війни вбили батьки, маму і папу з 3 років. І я з 3 років сама одна. Нету ні тьоті, ні дяді, ні сестер, нікого. Ну і як? І я вирішила, ага, я ж вже знаю, що таке війна. І думаю, треба допомогти. Надо оказать допомогу. І все. І тому по сей день, скільки це буде часу, буду ходити. А от волонтерка Яніна разом з коліжанками відповідає за плетіння маскувальних кікімор. Каже, головне – використовувати натуральні тканини. Спочатку фарбували мішки в зелений, тепер беруть нитки, які під колір сухої трави. За мирного життя дівчина працювала бухгалтеркою. Та сьогодні для неї у пріоритеті – робота в тилу. Плести, зазначає, не важко. Головне – робити це з любов'ю. Скоріше, морально. Тяжко було, тому що знаєш, що оця кікімора поїде туди, кому-то вона буде потрібна, вона буде захищати. І от у нас дівчата, коли плетуть, постійно кожна там плете, потім починає так гладити. Каже, ми частинку себе передаємо їй для захисту. Плетуть одну кікімору для хлопців, кажуть бджілки, у 10 рук 2 дні. Начебто на перший погляд проста робота, однак ювелірна. Розуміють, невдале маскування може коштувати життя захисникові. Тому все роблять на совість. Беру зовнішні краї, ось так накладаю. І так само тут знаходжу крайні ячейки по штанині і зшиваю по зовнішній половині, ось так. За міцність швів відповідає Вікторія. Вона старанно, не пропускаючи жодної клітинки, шиває всі деталі. Готову кікімору відправляють до координаційного штабу волонтерів, а ті – хлопцям на передову. Ми нашиваємо біля серця отут ладанку і промовляємо молитву в цей час, щоб Бог оберігав їх і вони повернулись додому живі і неушкоджені. Плетуть у штабі маскувальні сітки. Стрічку за стрічкою нарізає пані Галина. Жінка виїхала з тимчасово окупованого Мелітополя. Каже, ось так в тилу допомагає ЗСУ. Краще, якщо тканина буде натуральна, вона і краще нарізається, вона більш безпечна. І враховуючи те, що після того, як створюється сітка, ми ще її красимо, то вона краще краситься. Матеріалами допомагають небайдужі. Аби дніпровські бджілки надалі працювали та робили наших захисників непомітними для ворога, їм матеріали потрібні завжди. Якщо бажаєте допомогти, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».